Бувайте здорові, всілохи доброві. На сцені Олександрійського театру зразковий аматорський колектив «Авантюрин». Основний напрямок колективу – хореографія. Проте артисти у кожному номері через гармонійні рухи без слів передають глибокий зміст. Так танець перетворюється на міні-виставу. Тож «Авантюрин» став учасником театралізованої програми «Музи не мовчать», присвяченій Міжнародному дню театру. Хореографічний колектив, але він наскільки живе на цій сцені, він показує не тільки свій танок, а все життя, театралізує його. Тому він гідний приймати участь у театральному заході. У рамках театралізованої програми свою постановку за твором Тараса Шевченка «Тополя» на сцені також представив інший колектив Палацу культури – провідний драматичний театр «Різдво». У ролі ворожки – Діана Семенова. Свою роль я бачу як спасіння для молодої дівчини у такий складний для неї час. На жаль, у нас зараз також дуже складний час і дуже хочеться, аби всі закохані були разом і в них також було спасіння. Болісну тему для всього українського народу – дитинство в умовах війни – у своєму вокально-театралізованому номері порушив Народний аматорський театр юного глядача «Апельсин». Дитинство у нас украли. Ми підготували вірш, який був написаний під час війни, коли загинула сама перша дитина в Україні, і пісню авторську «Діти війни», яка набрала більше 3 мільйонів переглядів. Колектив «Апельсин» Палацу культури «Світлопільський» взяв участь у концерті на запрошення колег з Олександрійського театру. Так, служителі Мельпомени в Олександрії об'єдналися у Міжнародний день театру з благодійною метою. Адже вхід на захід був за донат. Я відвідав сьогоднішній захід для того, щоб підтримати місцевий колектив, місцеві таланти, ну і безумовно, тому що захід благодійний, щоб підтримати Збройні Сили України. Олександрійські театрали, як інші творчі працівники та митці громади, своєю творчістю і волонтерською діяльністю наближають перемогу і одночасно зберігають найцінніший скарб нації – її культуру. Так як наші воїни боронять нашу землю, ми маємо оберігати нашу культурну спадщину і все наше самобутнє українське, щоб нас чули не тільки в нашій країні, а ще й за кордоном. Тому ми розвиваємо і театр, і всі інші сфери нашого культурного життя. Всі кошти, зібрані під час заходу, передадуть Координаційному центру волонтерів на придбання засобу РЕБ для підрозділу, де служать олександрійці.